Вітаємо! Нарешті у чемпіонаті світу з автораллі прийшла черга ралі Фінляндії. Багато вболівальників чекають саме на цю гонку, бо саме вона є найбільш видовищною та дає, як жодна інша, зрозуміти, що таке раллі. Окрім того, дуже багато відвідувачам ралі Фінляндії дає саме перебування у цій країні. Фантастична природа, взаємини у суспільстві та турбота держави про громадян демонструють, що таке майже ідеальна країна. Але про це трохи згодом. Сьогодні ж у драйві перший день ралі Фінляндії. Традиційно вже котрий рік ралі Фінляндії не відбувається без українців. Як і минулого року, Україну на ралі Фінляндії представляє екіпаж Евроламп World Rally Team. Несколько новых спецучастков появилось, но если так глобально, то гонка та же, по тем же дорогам. Единственное, что добавили много, большое количество ретардеров для того, чтобы снизить максимальную скорость. Сейчас новые машины в RC едут очень быстро. Ну, видно, чтобы не заходить за регламент по средней скорости на спецучастках. Видно, организаторы побеспокоились и сделали большое количество ретардеров. Но гонка от этого медленнее не стала, так что это такое больше візуальне зниження середньої скорості. Ранок четверга і тестова ділянка. Екіпажі мають змогу, як то кажуть, протрусити автомобіль та внести зміни у налаштування. Хоча цей відрізок є дуже коротеньким, вболівальники полюбляють його за те, що автомобілі тут їдуть дуже багато разів. Кожен мінімум тричі. Тож це нагадує просто якусь карусель з найшвидших ралістів планети, які непрестанно пролітають повз тебе. Українсько-естонський екіпаж Евроламп World Rally Team з самого ранку чекала невдача. На одному з тих самих ретардерів Toyota Юхо Хянініна та Міні Валерія Горбаня зачепили тюк із сіна. Тож задля продовження шейкдауну знадобилось втручання механіків. Ну а ввечері на всіх чекав пролог – спецділянка Харю, яку прокладено у центрі міста Ювяскюля. Харю – це назва величезного пагорбу, на якому розташовано паркову зону. Автомобілі починають спецділянку вулицею міста, а потім піднімаються до пагорбу. Хоча ця доріжка не типова для ралі Фінляндії, глядачів тут збирається тисячі і тисячі. До речі, квиток коштує не так-то й дешево – 30 євро. Тож багато хто дивиться на спецділянку Харю з вікон. Як завжди, на ралі Фінляндії зібралось багато естонців. Звісно, вболівають вони за от Тетянака, який дуже добре виступає на гонках у Польщі та Фінляндії. Естонці невідривно спостерігали за результатами. І коли на першій позиції за результатами першого допу залишився таки от Тетянак, вони були просто щасливі. Хоча, звісно, всі розуміли, що за великим рахунком гонка почнеться завтра, у п'ятницю, коли автомобілі стартуватимуть у фінських лісах на широких доріжках із безліччю трамплінів. Але про це вже у наступному драйві.